Дракони продовжують безпрограшну серію. Цими вихідними у межах 6-го туру футзальної екстраліги франківський «Ураган» зустрічався на домашньому майданчику з львівською командою in.IT. Перший тайм суперники провели у напруженій боротьбі, утім забитими м'ячами вболівальників так і не порадували. А от на старті другої 20-хвилинки господарям нарешті вдалося відкрити рахунок. Ефектним голом від капітана франківців Мар'яна Масевича. Гості намагалися будь-що зрівняти рахунок, але навіть гра у штучній більшості результату не дала. Навпаки, за 2 хвилини до закінчення матчу Олександр Дичук подвоїв перевагу франківців, забивши у порожні ворота. У підсумку 2-0 «Ураган» здобуває чергову перемогу. Важка гра. Ніхто й не очікував, що вона буде легкою, тому що команда in.IT – це завжди команда з характером. Повністю рівний перший тайм, де ми могли пропускати, ми могли забувати. Були моменти хороші як в команди суперника, так і в нас. В перериві внесли корективи, йшли своїм планом, де підключився до гри Олександр Сиріцький. І почали більш якісні атаки створювати. І вважаю, що другий тайм більш краще ми провели за командою in.IT, тому і десь впевнена по ділу заслужена наша перемога. Відтак дракони посідають друге місце у турнірній таблиці чемпіонату України з футзалу. В активі у команди 14 очок. Свій наступний матч «Ураган» зіграє уже на виїзді 30 листопада в гостях у столичної команди «Хіт».